О, ви вже тут. Знаєте, як інколи взимку хочеться розслабитися біля каміну, погріти кісточки, попиваючи глінтвейн і гортаючи збірку якогось улюбленого поета. Щоб тепло проникало не тільки в тіло, а й душу. Що, у вас немає каміну? А в мене є. Щоправда, віртуальний. А за душевним теплом гайда на зустріч біля каміну. Так назвали концерт Полтавського театру пісні і поезії «Надежди маленький оркестрик». Величезна кількість талантів під одним дахом Полтавської галереї мистецтв. Навіть не слід казати про унікальність таких концертів. Все і так стає зрозумілим, коли чуєш ці мелодії та відчуваєш атмосферу. Мені нравиться, що я больна Нева, що ніколи тяжелий шар зі мною не впливе під нашими. Концерт проходив під грифом «Зустріч біля каміну». Камін є, душевні розмови біля нього теж мають місце. А більшого й не треба для тих, хто хоче вирватися з буденної метушні. Театру поезії та пісні «Надежди маленький оркестрик» вже 4 роки. Подібний захід – другий за його історію. Проте зупинятися учасники не планують, адже бачать віддачу зі сторони глядачів. Запрошують усіх бажаючих, а їх, як виявилося, не так вже й мало. Тому стало цікаво, чим полтавців ваблять такі концерти. Я тут, во-первых, тому що тут мій брат, я хочу його підтримати. Во-вторых, мені дуже подобається цей театр, дуже подобається. Я стараюсь не пропускати ні один концерт. Ну, наверное, як всі. І друзям поезії, музики, хоча б раз місяць. Все воно повинно бути, ну як, до місця, до душі, от, під настрій. А така атмосфера камерна, ну вона, мабуть, в моєму віці дуже прийнятна. Останній раз була, на жаль, в прошлому році, на вечері була та окоджаба. От так. Зараз теж чекаю приємних вражень. Концерт отримав цікаву назву «Романтика срібного віку». Це виявилася метафорична вказівка на вже сиві скроні тих, хто започаткував театр. Проте від цього не залежить молодість душі, яка без сумніву має місце в них. Чим ми довше живемо в епоху прогресу, тим ми менше спілкуємося з людьми і більше з машинами. Хочеться якось цю пропорцію змінити. І тому ми намагаємося людей зібрати. Головні інструменти, мелодія яких заполонила слух – гітара та скрипка. Тільки жива музика, ніякого запису. «Надежда маленький оркестр» ми недавно були приглашені Михаїлом. З мужем ми поємо вже доволі давно, ще до замужества. І познайомилися, кстати, в самодійній пісні. Ну, там був небольшой перерив, а зараз вот как-то вот не хватає творчества, не хватає вот этой вот музикальної душини. І вот участие в этом коллективе как-то создає нашу таку творчу атмосферу внутрішню, духовну потребность, скажем, нас самовыразиться. Театр готовий і далі радувати своєю огортаючою щирістю. Тож будемо чекати на нові зустрічі біля каміну. Молодь про нього говорить: класний поет, шкода, що його вірші вивчають у школі. Ви не подумайте, це в тому сенсі, що його твори варті дорослого прочитання, а не з-під палки за хрестоматією, а для власного задоволення. Мова про Василя Стуса, мабуть, найбільш яскравий представник шістдесятників. За власні переконання щодо необхідності збереження і розвитку української культури, зазнав репресій з боку радянської влади. Його творчість була заборонена, а він сам був засуджений до тривалого перебування у місцях позбавлення волі, де й загинув. Йому належать рядки «І в смерті обернуся до життя».
І саме їх обрали як епіграф для вечору пам'яті в обласній бібліотеці імені Котляревського. Лауреатові державної премії імені Шевченка та Герою України Василеві Стусу виповнилося б 80 років. Він народився на Святвечір. Да, це говорить про те, що людина буде мати якусь незвичну долю. Його заарештували вперше після святкування Святвечора в 72-му році. За ним наглядали саме за те, що він святкував Святвечір сам. Тому, за словами Юлії Крамарєвої, символічно захід розпочали із колядки невідомого автора «Сумний святий вечір». По всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Учасниця заходу Марина Дігтяр говорить про поезію Стуса так. Якщо взяти будь-який його вірш в таку складну і нестабільну пору державотворення в Україні, як і тоді вона була в той час актуальна, так і в цей. Серед присутніх на вечорі при святі – десятикласники Розсошинської гімназії. Творчість Василя Стуса, за словами учительки Світлани Галь, у школі ці учні іще не розглядали. Ми вивчаємо на уроках історії його діяльність як українського дисидента. І чим більше діти знатимуть про те, якою ціною була завойована незалежність України, тим більше, я думаю, вони будуть цінувати свою країну. Завідувачка кафедри української літератури педуніверситету Віра Мелешко розповідає, пам'ять поета варто вшановувати не лише на його батьківщині у Вінницькій області. Василь Стус служив у Лубнах на Полтавщині і написав листа. В листі зауважив, служу в Лубнах, мабуть, буду в зенітчиках, а можливо і піхотою. І другий аспект Василь Стус і Полтавщини, я кажу про безпосередні, звичайні зв'язки. Учителем у Донецькій школі Василя Стуса був Кость Тесленко, той, який народився у наших Мачухах під Полтавою, той, який згодом стане письменником. Нагадаю, шістдесятник Василь Стус – поет, перекладач, громадський діяч. Народився 1938-го у селі Рахнівка, що на Вінниччині. Помер у 47 років у карцері табору особливого режиму. Якщо вже заговорили про українську поезію, то не можна не згадати іншого поета, чию річницю відзначали днями. Василь Симоненко – автор тих самих «Ти знаєш, що ти людина», «Лебеді материнства», «Задивляюсь у твої зіниці» та інших реально безсмертних ліричних віршів, які не стидно прочитати кохані і в наш постпостмодерний час, через 55 років після того, як поет пішов із життя. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі в лимани зорі сургучеві, заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Летять лебеді із старовинного козацького села Біївці на Полтавщині, де тече річка Удай, де стоять стіною очерети і шумлять, і плачуть. Летять лебеді Василя понад його рідною хатою, що притулилася щокою до землі, сільською вулицею, що зараз носить його ім'я, школами, де він навчався. Летять лебеді над горою Лисак, де за сільською легендою дуже давно шведи закопали золотого коня і де пізніше спочив одвічним сном дід Василя Федір Щербань. Летять лебеді і несуть на крилах Симоненкову правду, і любов, і надію, і муку, і біль. Хрестоматійні твори Василя Симоненка усі узяті звідси. Так. Згадай, о землі з переорним чолом, де зараз викати мого народу. Так? Це хто пише? Селянський син, який болів усіма болями свого села. Це ж треба написати в 50-х ще роках вірша про бабу Онисю. І Симоненко у вірші бабі Онисі вимагає, щоб її пам'ятник поставили у Москві. Так. У Москві це рядом із вождями. А той же жінка. Цілую він, руки, що крутили жорна у переддень космічної доби. Так. Він зв'язаний був селом, як ніхто. Василь не вмів брехати і прилаштовуватися.
мабуть, правдолюбство і безкомпромісність, дісталися йому у спадок від предків-козаків, від діда, матері Ганни Федорівни. Цей спадок від першоджерел українського національного характеру, де головним було прагнення волі, за яку билися до крові, до смерті. Поет, якщо він уже йде в літературу, так, він мусить бути сміливою людиною, щоб він знав, куди він йде. Хоч у літературі місця не зайняті, їх хто знає скільки забирає, будь-яке вибирає собі місце, але для цього зроби собі біографію. Тобто, зрозумій, хто ти на цій землі, бо ти на землі людина, писав Василь Симоненко. Що цікавого може відбуватися в недільній школі? Вони взагалі ще існують? Ви, мабуть, здивуєтесь, але так. Їх відвідують так само творчі і непосидючі, як і всі діти. Чого навчилися за рік, що вміють робити своїми руками, та й не тільки, демонстрували на численних заходах до Різдва. На одному із них побували і мої колеги. Різдвяна радість – це нічим не зрівняне почуття. За довгі роки панування атеїзму лад наших сердець певним чином порушився, збився орієнтир. З якого, власне, приводу радіти? І ось порада, слово мовлене самим Господом. Будьте як діти, бо вони і справді підносять нам, дорослим, чимало слушних уроків. Радіють щиро, завзято, бо ж відчувають душами своїми. Варто. У мене дуже буде красиве таке гарне плаття, там буде таке дуже святкове новорічне плаття таке, що я так думаю, що людям буде приємно і воно дуже підходить під мою пісню. Пісня називається «Співає небо», вона така дуже гарна, така енергічна і дуже весела. Різдвяні свята несуть істину спасіння. Народився Христос, народилася надія. І маленькі артисти прославляють Господа, відчуваючи новий відлік часу. Ми відновлюємо і продовжуємо наші православні українські традиції, щоб діти знали, на якій землі вони живуть, хто вони є. І цих традицій в подальшому дотримувалися теж. При православних храмах у нашому місті діє більше десятка недільних шкіл. Це відносно нове явище для нас. Але, як переконує різдвяний концерт, плідне і у моральному, і в естетичному плані. Дітей об'єднує Господь, і прояви цього спілкування різноманітні. Ми кожного тижня у неділю відбувається наше заняття в два етапи. Перший етап якби я проводжу на загальноморальні теми, ми розмовляємо, читаємо Біблію, а потім вже богослов'я викладає у нас батюшка Андрій. До недільних шкіл, як і на такі ось заходи, часто ходять сім'ями. Діти мотивовані проявляти свої здібності саме у родині або в колективі ровесників, вважають вихователі. Это очень добрая, хорошая традиция, которая помогает детей приобщить к Богу, к чему-то доброму и чистому. Мы выступаем не только в храмах, но и здесь принимаем участие. Воспитываем таких детей веру в Бога, чистоту и искренность. До програми цьогорічної архієрейської ялинки за традицією війшли народні колядки, щедрівки. Разом із юними вірянами глядачі пригадали вікопомну подію у Віфлеємі і як небесні посланці сповістили світові різдвяну радість. Якісь колективи віддали перевагу вокально-хоровому мистецтву. Хтось схвильовано декламував, а хтось просто посміхався навздогін радісним передчуттям. Радість не є гріхом. Гріх – це тоді, коли людина порушує заповіді Божі. А сьогоднішній захід, він дітей виховує в
дусі православ'я ще більший, що ми на більшій степені, ніж це відбувається, просто коли діти моляться в храмі. Адже храм – це місце саме святе на землі, але такі заходи концертні, коли діти співають, прославляють Христа в співах, в віршах, в сценках. От це дуже важливо, і це також проповідь, і це дітям, і всім нам, дорослим, також дуже важливо. Нові традиції, і це природно, не перекреслюють того доброго і корисного, що склалося в народі. Діда Мороза та Снігуреньку діти чекають, як і рік, і 10 тому. І захватом викликають світло ліхтариків, вітають і вітаються. Бо вже отримали подарунок, піклування і турботу дорослих, відчули у серцях тепло живої віри. Вперше у Полтаві презентували новорічні та різдвяні листівки кінця 19-го, початку 20-го століття. Ретро-поштівки із приватних колекцій та фондів краєзнавчого музею імені Василя Кричевського бачили і мої колеги. Інтересні дуже відкритки дитячі, от з дитячими зимніми забавами. Це сімейні листівки Ірини Мельникової. Їх у минулому сторіччі її родині надсилали рідні та друзі з Уралу, Литви, інших пострадянських республік та Німеччини. У колекції Мельникових більше сотні поштівок. Відкриток у нас ще сім'ї 40-х, 60-х, 70-х років багато. Уже 80-ті, 90-ті роки я вже навіть стала зберігати ці відкритки. Це з такими дитячими сказками. Це були відкритки, які відображали сюжети сказок. От. В основному, це було те, що моя любима. Це листівки 40-х та 60-х років. На них діти, сніговики та лісові звірі. На звороті – вітання. А це поштівка кінця 19-го сторіччя. Найстаріша – 1893 року. Вона не просто така листівка, якби однотонна, да, воно видавлено. Їх дуже мало, і це такі одні з самих найперших листівок, які видавалися в той час. Чотири стенди та більше 70 експонатів. Новорічні та різдвяні вітання кінця 19-го, початку 20-го століття збирали співробітники краєзнавчого музею. Більшу частину колекції придбали у полтавського краєзнавця Юрія Меліхова. Експозицію готували тиждень. Тут листівки Радянського Союзу. Переважна більшість – це випущені у Російській імперії наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, там в Німеччині. Звичайно, це і такі листівки відомої художниці наприкінці 19-20-го століття, і силуетистки, і майстра виготовлення сюжетів для листівок Єлизавети Меркуріївни Бьом. Крім ретро-листівок, на виставці представили ялинкові прикраси, карнавальні маски та м'які іграшки. Вона працюватиме до кінця січня. Ми знаємо, що за радянських часів тіло було під жорстким суспільним табу, тоді як на Заході навпаки людей привчали любити себе. Західна філософія розглядає тіло як помешкання душі, оболонку нашої суті, єства, із якою ми народжуємося, живемо і вмираємо. Хоча й там була інквізиція і пуританська мораль, та через зіткнення Сходу і Заходу після війни у В'єтнамі орієнтальні тілесні практики масово поширилися світом. Переплітаючись із сучасною наукою, світосприйняттям, вони змінили обличчя цивілізації. Мода на кунг-фу, йогу, медитацію, нетрадиційну медицину, масаж та безліч інших штук повернули нас до усвідомлення своєї тілесності і багато в чому вплинули на культуру в цілому. Наша розповідь далі про деякі сучасні тілесні практики, що тільки набувають поширення. І чому люди не займаються цим постійно? Адже це так приємно і природно.
Так говорять ті, хто розпробував смак живого і невимушеного руху. Руху в танці. Дедалі більшої популярності набуває так званий «живий танець» або ж англійською «freedom dance». Це не спорт, ним займаються і геть малі, і бабусі в 90 років. Навантаження зовсім невелике. Це не аеробіка, адже тут немає суворо-циклічних рухів і мета не в тому, щоб зігнати зайву вагу для пляжного сезону. Це навіть не хореографія у звичному нам розумінні і не перформанс. Адже тут немає постановочних рухів, і це не видовище для розваги. І це навіть не різновид йоги, як інколи думають. Freedom Dance інакше називають медитацією в танці. І щоб його зрозуміти, потрібно тільки спробувати. І все ж, що таке Freedom Dance? Возможность выражать себя такой, какая я есть, без того, чтобы думать о том, как на меня смотрят. Практика Freedom Dance, музыка, ритм, партнеры, двигающиеся рядом в таком же свободном танце, дают тебе возможность прийти на самом деле к своему тому уровню души, где нет искажений, где ты вот такая, какая ты пришла в этот мир. Приходим вниманием в свое тело. И за счет этого мы испытываем то состояние, которое, возможно, люди испытывают при медитации. Когда мы просто позволяем мыслям течь и замечать свое дыхание, к примеру, в сидящей медитации, как оно просто течет, то здесь мы двигаемся, можем очень активно двигаться. И это тоже будет медитация. Да, движение совершенно точно, тело, оно создано, чтобы двигаться, и мы позволяем ему двигаться. И в этот момент мы присутствуем в этом движении. Мы замечаем, что руки двигаются, ноги двигаются, вот так вот. Приходят какие-то движения, спонтанные движения. И за счет этого, по всей видимости, что-то происходит с нами. Наша голова и ум освобождаются. Кому-то это дает, не знаю, новый круг общения. Когда вы приходите к нам на занятия, вы автоматически как бы подписываетесь на новые знакомства, новые контакты. Повернення до коріння, усвідомлений рух, медитація в танці. Не повчання, як правильно, а спокуса до певного характеру руху в залежності від атмосфери і настрою. Є тільки мінімальні мапи, дороговкази для руху. Це мандрівка, є початок і кінець, певний цикл. Все інше – імпровізація, базована на відчутті власного тіла. Якщо поглянути на історію появи і розвитку Freedom Dance, то контактна імпровізація, що народилася в модерному театрі, його бабуся… I want to live in a world where freedom means something. А мама – методика п'яти ритмів Габріели Рот, вигадана у 60-х роках. Це життя, казали древні. Живий танець – це вільний рух, без оцінок і спонукань «тягни носок». Головна концепція Freedom Dance у свободі, невимушеності. Наше тіло саме підкаже нам, як треба рухатися, кажуть викладачі. Показово, що професійні танцюристи, які починають займатися Freedom Dance, зазначають, що ніколи раніше не відчували такої свободи у танці. Когда-то я танцевала, и мы выступали на каких-то конкурсах, на концертах.
в этом всегда есть определенная соревновательность. Кто-то лучше, кто-то хуже. Или я сама должна сегодня становиться лучше, чем я была вчера. В данном случае нет никакой соревновательности. Отже, це справжня медитація у танці, коли задіюються механізми психосоматики. Це жива творчість тут і зараз, коли кожен рух з одного боку усвідомлений, адже ти присутній у ньому всією своєю увагою, з іншого боку спонтанний, не продиктований ніким і нічим, крім твого власного «я», вираженого у тілі. Знову ж таки, дещо схоже на йогу, однак тут немає талмудів чи вед, бо танцюють тут від тіла, а не від якоїсь філософії. І жоден гуру не навчить вас слухати своє тіло краще, ніж ви самі, якщо дозволите собі відпустити себе. Мета – не ефемерне очищення, не розвага і не спортивне тренування, а, як не дивно, звичайний ще для древніх греків постулат – пізнати себе, своє тіло і душу. Це можливість вирватися із скаженого ритму мегаполісу і побути наодинці із собою. А через це вже приходить і певний терапевтичний ефект, і задоволення із купою ендорфінів, гормонів радості, і творчість, і самовираження. В Україні центри навчання Freedom Dance існують поки що тільки у Києві. Сертифікованих учителів дуже і дуже небагато. Однак ця тілесна практика активно поширюється і розвивається. Тренери їздять по містах на різного гатунку семінари. Відбувалися вони і в Полтаві. Дивовижа ще й у тому, що навіть на першому занятті можна осягнути усі основні принципи і прожити той самий момент знаходження, усвідомлення себе через танець. Нет границ. Ти узнаєш кожен раз нового себе, і мир становиться другим на вкус. Я очень благодарна танцу за то, что он дает мне возможность сбросить все лишнее и все ненужное, что накапливается во мне. Когда танцуешь, когда от сердца выражаешь что-то, это не может надоесть, это не может тебя утомить. Наоборот, отдает силы, питает. Очень огромное количество энергии приливает, словно прилив какой-то случается. Важно понять, что нам близко, да? Вот для этого мы танцуем, по моему мнению. Для этого мы танцуем, чтобы понять, а что же мне делать? Когда мы танцуем, становится ясно, что изменения возможны, и они нас обогащают, они нас освобождают. А в наступному випуску продовжимо говорити про тілесні практики і розкажемо, що таке альфа-гравіті. Head. Ось і все на сьогодні. Всі сюжети можна переглянути на YouTube-каналі і на стрічці Лтави у Facebook. Заходьте, коментуйте, оцінюйте. Ми раді інтерактиву із вами. Побачимось у цій студії знову за тиждень. Бувайте!